Олександр Голячук має постійну роботу, але вже 4 роки підробляє таксистом. Каже, придбав цей мікроавтобус за кордоном спеціально для таксування. Здебільшого возить пасажирів із дітьми. Мною був придбаний оцей чудовий Volkswagen Caravella T4 4 роки тому в Прибалтиці. Ці номера мені обійшлись 3 тисячі доларів. Ось український, бачите, логотип. Тому що, наприклад, коли я його купляв на німецькій реєстрації, він коштував орієнтовно в Європі 2,5 тисячі євро. На сьогоднішній день ринкова вартість цієї машини близько 8 тисяч доларів. Працюючи в таксі, я не можу заробити відповідно дану суму. А для мами двох дітей Наталії Білошапкіної таксування – постійна робота. Вона цим займається уже 7 років. Каже, на день має в середньому 15 замовлень. Та додає, якщо раніше вдавалося відкладати гроші на розваги чи відпочинок, то зараз заощадити важко. Якщо, допустимо, там ще 7 років тому ця робота дозволяла відкладати певну частину коштів, щоб оновити авто, тому що все одно воно старіє, так? Зараз такої можливості немає. Тобто з часом, якщо нічого не поміняється, з часом ми прийдемо до того, що будуть їздити старі машини, тому що на оновлення просто немає коштів. 10 тисяч гривень зарплати – це в кращому випадку при роботі 12-14 годин. Це дуже мало. Сьогодні у Львові власники машин та водії зібралися на пікет. За словами організатора акції Сергія Кіяєва, протест підтримали понад 150 людей. Вони хочуть, аби фірма підвищила тарифи на перевезення та зменшила комісію. Середня поїздка 100 гривень, вона буде там по відстані плюс-мінус 10 кілометрів. Значить, з тих 100 гривень середня комісія на сьогоднішній день там приблизно 20-23% віднімаємо. Тобто це виходить, там лишається 78-80 гривень. З цих 80 гривень водій повинен відкласти на паливо. Там на сьогоднішній день середня ціна 35 гривень. З тих 50 гривень водій повинен ще відкласти на амортизацію автомобіля. Зараз мінімальна вартість виклику – 35 гривень. Працівники таксі хочуть, аби тариф збільшили хоча б до 50 гривень. А комісія компанії зменшилась із 23% до 15%. Зі своїми вимогами декілька водіїв приїхали в офіс компанії. Нікого немає, відповідно, до нас ніхто не прийде. Хоча сьогодні понеділок, робочий день. Будемо пробувати дотелефонуватись. Представники фірми вийшли на зв'язок із кореспондентами Суспільного. Ми будемо йти на зустріч, ми будемо у деяких містах підвищувати тарифи. Наприклад, у Києві ми вже підвищили тарифи. І суть зараз цієї проблеми не у тому, що ми там не хочемо підвищувати тарифи, а є конкуренція, є інші компанії. І ви ж самі розумієте, що ми не можемо домовитися з іншими компаніями. Є ринок, і кожен встановлює свої ціни. Тарифи на перевезення важко встановити, бо немає загальної калькуляції, розповідає економіст Ростислав Славюк. Перше, абсолютно всі різні автомобілі. Не може бути одної калькуляції. Друге, абсолютно різні форми обслуговування. Якщо таксі є фірмою, то воно собі рахує і платить зарплату. Якщо в нас сьогодні всі таксисти – це є вільно наймані люди, м'яко кажучи, так, то це ненормально. Чому? Тому що їм треба або тоді міняти систему договорів з фірмою, і має бути фірма як представник цього перевізника. Якщо ж вони просто всі мають договір з тою фірмою, вони фактично одноосібники, то це зовсім інакша ситуація. Напевно, прийшов час міняти систему взагалі пасажироперевезення. До пікету у Львові долучилися 3 служби таксі-агрегаторів, тобто тих перевізників, які використовують платформи, на яких водії шукають клієнтів. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.